Змагання будуть проходити за правилом дозованого контакту, тобто кожен спортсмен повинен продемонструвати техніку нанесення ударів руками-ногами, а також кіткову техніку. А уже більш дорослі дітки, це з 10 років та 12-13 років, вони ще демонструють больові та задушливі прийоми. До нас приїхали гості з Луцька, майже 30 чоловік, з інших областей, є місцеві команди.